Друзі, всім привіт! З вами Артидокс і ми з України. Сьогодні я вам розкажу дуже класний прийом, як покращити дизайн ваших моделей. Для прикладу, я взяв два автомобіля, які по дизайну, ну скажімо так, оце по дизайну говно, а це по дизайну бревно. Ну таке обрубане, да, ну, дерев'яшка, коротше. Попробуємо їх виправити і зробити більш цікавий і приємний для ока дизайн. Ну і як ви помітили, в цих двох дизайнах є крайності. Тобто у Тесли це дуже грубі форми, а у Ланоса дуже плавні м'які форми. Треба знайти золоту середину. Зараз будемо пробувати, як це робити. Значить, я відключаю оригінали. І в мене є вже заготовлені чисто корпуса для цих моделей. Тобто, щоб ми могли з них помоделювати. Давайте я скопіюю спочатку Ланос, так, відключу. І на цій моделі зараз будемо тренуватись. Так, в режимі редагування переключаюсь двійкою на ребра і вибираю ось ці ребра, які йдуть вздовж корпусу. Вони йдуть аж до кінця. Тепер додаємо кріз. Це можна в боковому меню зробити. Вкладка «Item», «Min Кріз» на одиницю. Так? Або натиснути Shift E і вибрати на клавіатурі написати 1, Enter. Це буде максимальна цифра, яка можлива. Так, ось ми додали гостре ребро. Вже щось таке цікавеньке з'являється. Тепер я візьму ось це ребро з контролом ось це. Shift E, 1, Enter. Так, давайте подивимося, що у нас виходить. Вже щось таке цікаве. Так. Потім ось ці ребра. Shift E, 1, Enter. І, мабуть, ось ці. Можна тут потягнути. І виконається та ж сама дія. Тут треба вершини трошечки підтягнути, ось так, щоб було більш плавно. Так. А ось ці крапки, не крапки, а точки, я засуну всередину. Так, щоб тут була рівна плоска поверхня. Так, ну дивіться, вже щось цікаве вимальовується. Давайте на задньому бампері зробимо те ж саме. Вибираю ребро з контролом сюди, з шифтом сюди, з контролом сюди. Shift E, 1, Enter. Так. А може ще додати. Так. Ну тут. Тут воно і так гостре, а ці точки зараз зробимо ось так. Оп, оп. Дивіться, вже щось цікаве вимальовується. Я зараз не буду прям сильно вдаватися в деталізацію, лише показую принцип і як воно працює. Ну, трошки вирівняю, але зовсім трошки. Так. Тепер вікна. Треба обробити вікна, щоб вони теж виділялись. Ось так, тиц. Так. І ще одна цікава фішка. Ось сюди додамо гострий край. Опа. Так, ну вже і не скажеш, що це Ланос, да, якийсь симпатичний автомобіль стає. Так, знаєте, що ще я зроблю? Задні точки на бампері, точніше на багажнику. Я їх затягну всередину, так. Можна взагалі отак зробити, прогнути їх туди. Ось так, тиц, тиц. Ще сюди треба спойлер додати, і буде все досить симпатично. Так, потім тут.
А ще можна якось виділити фари. Ну, такі квадратні не зовсім прикольно, хоча в Тесли, бачите, в Тесли теж вони квадратні. Так, ось. В Тесли вони теж квадратні, але ну, їх можна і закрулити, ніхто не заважає. Так, ну, приблизно так. Тобто, дивіться, я вже буквально трошки попрацював, і дизайн Ланоса вже став не схожий на Ланос. Він вже став схожий на щось таке цікаве. Так, зараз ще так попробуємо. Так, а якщо зробити, знаєте що? Беремо два оцих ребра. Так, нажимаємо V. Z. Такі букви дуже цікаві. V і Z. так, тепер тут вибираємо два нижніх. Edge, Bridge, Edge, Loops. Ось так. І тут F закриваємо. Тепер я виберу так, так, так. Shift-E, 1, Enter. Опа. От вам і Ланос. Такий суперспортивний. Ну, да, трошки я напортачив, але я думаю, принцип ви зрозуміли. Ще знаєте, що можна зробити? Продовжити цю лінію. Ось так. Shift-E, 1, Enter. О! Ні, ну слухайте, це вже якийсь автомобіль майбутнього. Ну що, перейдемо до Тесли. Як Теслу можна модифікувати. Так, зразу на Теслу накидуємо Subdivision, Ctrl 3, і в модифікатори одразу додався Subdivision Level 3. Так, тепер заходимо в режим редагування і будемо пробувати щось тут змінити. Значить, перше, що я попробую, це по цій лінії пройтись ось так. Shift-E, 1, Enter. Так, окей. А тепер візьму цю лінію GG, посуну сюди. Так. І тепер на вигляді збоку. Так, тут трошки ланос заважає. На вигляді збоку я її опущу. Так. Так, опущу і цей також опущу. Ок. Далі, що ми робимо далі? Давайте від ось цього краю попробуємо піти по цій лінії і... Так, отут треба буде зробити проділ ось такий. Зараз ми до нього повернемось. Шифтом я перескакую. Shift-E, 1, Enter. Так. Тепер в режимі точок вибираю дві точки, нажимаю J. Вони з'єднуються. Я беру ребро. Shift-E, 1, Enter. Оп, оп. Дивимося, що у нас вийшло. Так, ну, щось таке, щось таке. Тут трошки йде глюк. Ну, не глюк, а артефакти за счет Subdivision. А оцей трикутник, да, ми його Ctrl-X. І у нас виходить квад. А потім тут. Так, тут, мабуть, теж. Тут, мабуть, теж треба буде так зробити. Ctrl-X. А може, може я й неправильно почав, може треба так було робити. Shift-E, 1, Enter. А потім звідси беремо ножик клавішою K і обрізаємо отсюди. Ось так.
Так, щось не то, щось не то. Щось не то. А якщо тут з'єднати ці дві точки? Ага. Це нічого не рішає. Хоча, стоп. Ой. Shift 1 Enter. Ага, ні, не рішає, дійсно, не рішає. Коротше, тут з полігонами треба буде розібратись, бо трошечки запутано все вийшло. Так, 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 ну нехай. Бачите, воно тут починається глюки. Глюки починаються. А якщо зробити ось так. Оп. Так, а потім тут. О! Да, якщо квади, то все нормально. Тобто робимо квади. І у нас все буде досить симпатичне. О! Так, окей. Тут у нас іде над колесами. Іде лінія. Теж додаємо і кріс. А тут додаємо кріс. Так, потім у нас по контуру можна зробити кріс, щоб тут були гострі края. Так. Тут я зроблю так, так. Ага, окей, окей. Оце ребро, яке ми рухали, можна посунути назад, і спуск тут буде більш плавніший. Так, задній бампер виправляємо. Я візьму ці два ребра і візьму ось ці два. І ось ці два. О! Так, ну тут знизу можна буде якось так. Якось так. І дивіться, що я придумав. Загнем це все всередину. Ось так. Опа. Так, Ілон Маск. Ілон Маск повинен мені гроші за цей дизайн. Все. Я йому в Твіттер напишу, він мені скине бабла. На приват-карточку. Опа. Ага, тут теж бампер. Треба виправляти. Так, ну, в принципі, я думаю, далі продовжувати нема смисла. Я вам показав основні принципи цього лайфхаку або методу, да, який можна приміняти в ваших моделях. І дуже конструктивні форми стають досить плавними. Тобто ми поєднуємо гострі форми із плавними. Ось, наприклад, дивіться, тут іде плавна лінія, так, і тут плавна. Але якщо дивитися збоку, то тут йде гостра форма. Те ж саме і з Ланосом. Дивіться. Де він там дівся? Де він там? Ось о. Тоже тут йде плавна форма ось така. Так. І тут йде плавна, тобто вона йде
Плавненька, а якщо з боку, то йде гострі ребра. І це додає, знаєте, такої ізюминки вашим дизайнам. Давайте поставимо їх рядом і подивимося. Ну що, який дизайн вам подобається більше? Напишіть в коментарях Tesla або Lanos. І назвемо ці моделі. Це буде Tesla Lanos. А це буде Deo Model X. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався урок, обов'язково ставте вподобайку, пишіть якісь позитивні коментарі, тому що негативні я буду удаляти і банити. Підписуйтесь і до зустрічі!